Та дріко тортисне зев аслис пелесордішем, шушесе і стобінський агурець. Та дріко зев азима курчини огурце, кодеміча гора курчис, сієй вірмис. Тунелсне спортсмен є сесторія мікрофон оцеген. Нілемен мортиш бір'я етапа петис дасквайт морт, даскуєм страна петкедлиш. Та Бангладеш, Танзанія, Єгіпет, Ємен, Індія, Китай. Вірмішен лоїс єгіпетиш Ахмед Салах. Настроение отлично, вот победили, люди добрые, все отлично здесь. Самое главное, огурец, это вкусно, и нам нравится все.